Україні! Героям слава! Слава нації! Слава ворогам! У порт турецького міста Бодрум зайшла яхта російського мільярдера Романа Абрамовича «Солярис». І намагалися завадити пришвартуватися юнацька команда одеських яхтсменів. За інформацією турецьких ЗМІ, яхта прибула до Бодрума близько полудня. Абрамович, який останніми тижнями потрапив під санкції Європейського Союзу та Великої Британії, спочатку перегнав її до Туреччини, щоб уникнути арешту судна. Яхта завдовжки 139 метрів і завширшки 26 метрів 21 березня прибула з Чорногірського порту Тіват. Невідомо, чи перебував на ній сам Абрамович. Директор Чорноморського яхт-клубу Альберт Кабаков повідомив, що серед тих, хто блокував яхту Абрамовича – діти 10-18 років. Вони приїхали до Туреччини на змагання. Неповнолітні під керівництвом свого тренера Павла Донцова підійшли на човні до яхти мільярдера і, опинившись між нею і причалом, заважали їй швартуватися. Одеські яхтсмени були з прапорами України з написом «Ні війні». Учасники акції – діти з курортних селищ Затока, Сергіївка та інших населених пунктів Одеської області. Протестна акція тривала близько 20 хвилин, після чого всіх 10 протестувальників забрала місцева берегова охорона. Вона заявила, що подібна акція є незаконною і змусила припинити блокування.